І більше розлогу про ситуацію на ринку праці та тенденції у кадрових відділах компанії розпитаю нашого гостя студії. Це Олексій Мірошниченко, президент Конфедерації роботодавців України. Я вас вітаю, пане Олеже, і слава Україні! Героям слава, вітаю! Для початку, от як тезово ви б охарактеризували нинішню ситуацію на ринку праці? Дуже складну і, ви знаєте, з великими викликами, які йдуть з різних сторін. Вони йдуть з точки зору війни, як ми говоримо. Друге – це відсутність і перебої з електроенергією. Ну і, мабуть, саме головне, про що ми будемо сьогодні говорити, це нестача кадрів. І кваліфікованих, і мотивованих, і кількість, якість, і таке інше. Тобто багато таких проблем, які треба сьогодні обговорювати, вирішувати. Я думаю, про це ми, мабуть, сьогодні поговоримо з вами. А от ви згадали електроенергію, а поясніть чому, як це впливає? Ну, дивіться, давайте почнемо спочатку. Тривоги впливають? Впливають. Навіть є розрахунки. Переривається процес. Переривається процес, є розрахунки, яка вартість від тривог, які лунають практично щоденно, в деяких регіонах не виключається. Друге – це перебої з електроенергією. Постачання електроенергії, бачить, де відключення. Це роботодавцям і бізнесу треба підлаштовувати робочий графік, людей підтримувати, таке інше. Вартість електроенергії. Про це ми теж говоримо. Ну і мобілізація – це трудові кадри, потенціал, люди кваліфіковані, які працювали роками, які готували, які знають бізнес-процеси, технологічні процеси. Зараз їх мобілізують. І це, мабуть, один із самих таких останніх і довготривалих викликів. Я хотів би це підкреслити. Це дуже довготривалий виклик, нестача кваліфікованих кадрів для підняття економіки і зростання. На який термін розраховується? Ви знаєте, важко сказати. Важко сказати. Я думаю, тут буде декілька чинників. Ну, перший чинник – це максимально швидко ми повинні перемогти. Це перший чинник. Після цього почнеться відновлення. Але коли проаналізувати відновлення, ми повинні розуміти, що в нас відновлення буде йти одночасно і по всім регіонам України. Оце, мабуть, теж головний виклик. Ми не можемо там якийсь об'єкт один будувати, один залишити, таке інше. Ми будемо робити це одночасно. І одночасно на тих всіх об'єктах потрібні кваліфіковані фахівці, інженери, будівельники, багато професій, про які ми можемо говорити, технології, кошти, звичайно. Ну, і, звичайно, безпека. То це означає, що люди без роботи не лишаться? Люди ніколи без роботи не лишаться. Це ми можемо гарантувати 100%. Були б люди, було б бажання працювати, і була б відповідна кваліфікація. Міграція. От подальше вона не зупиняється, все одно виїжджають. Я так розумію, що багатьох жінок в країні ще тримають чоловіки, які не можуть виїхати. Чи так це? У нас міграція ж вона складається з двох частин. Це міграція всередині країни, тимчасове переміщення особи, які переїхали з східних регіонів у західні регіони, і міграція за межі України. Це теж достатньо великий виклик, і ми ці цифри знаємо, там від 6 до 7 мільйонів, тільки офіційно в Європейському Союзі 4,5 мільйона підготовлених, кваліфікованих працівників, це і жінки, і, до речі, і чоловіки. І саме головне – діти. Діти, які вже там набувають перших ознак. І друге – це міграція всередині України. І повернення цих людей в ті регіони, звідки вони виїхали, це, мабуть, буде теж достатньо великий виклик. Бо виникає буквально три питання, там, то, що піднімається. Це безпека, це житло, ну і, звичайно, робота. Оці три виклики, які будуть постійно супроводжувати в деяких регіонах, ще особливо для сільського господарства, заміновані території. Це теж достатньо великий виклик, і сільськогосподарські роботи на цих регіонах достатньо ускладнені. Я правильно розумію, що мобілізація – це той чинник головний, який б'є по ринку праці? Ну, це, мабуть, один із головних чинників, мабуть, не сама мобілізація. Мобілізація – це правильний процес, батьківщину треба захищати. Але на ринку праці це відображається тим, що роботодавець втрачає кадри. Ну, якщо говорити словами економістів, мобілізація – це перерозподіл кадрів між економікою і фронтом.
От якщо говорити по рахунку, і тут треба дивитися, цей баланс повинен бути. Тому що фронт не може без економіки, а економіка нікому не потрібна, якщо ми не переможемо. Тут достатньо проста арифметика. Як можна вирішити це питання? Тобто жінки стануть на місце чоловіків? Який вихід ви бачите? Скільки часу це може зайняти? І чи є професії, наприклад, де не може жінка замінити чоловіка? Хоча? Ну, давайте подивимося трошки ширше на цю проблему. Ми повинні подивитися весь ресурс, який наявний в Україні, який би міг би замінити тих, хто пішов на фронт. Ну, перше, ви згадали, це жінки на ринку праці, достатньо популярна тема, ми її підтримуємо, але, скажімо так, є такі професії, по яких дуже важно, в силу різних причин, буде замінити чоловіків. Ну, наприклад, відновлення лінії електромонтажників. Коли пройшлася якась аварія на лінії, треба під вибухами або в мороз, або в холод піднятися на 20-30 метрів, підвісити ці провода і запуститися. Достатньо складно і таке інше. Навіть була, пам'ятаєте, цікава ідея в Одесі жінок запросити працювати на маршрутках. Так. Теж складно. Графік, відповідальність, а за тобою ще діти, сім'я знаходиться. І, тобто є складність. Це перша проблема – жінки. Друга, про яку мало хто говорить, але які ми повинні використовувати – це люди з інвалідністю. У нас в Україні 2,7 мільйона людей з інвалідністю працездатного віку. Із них як мінімум мільйон би могли б працювати на тих роботах, яка дозволяє їм інвалідність. Це друга категорія. Третя категорія, про яку ми теж почали говорити, це люди, які вже знаходяться на пенсії. Яким там 60, 65, 70 років, який би потрібно було б, на мій погляд, запросити повернутися, зробити якісь певні преференції, щоб вони не турбувалися, буде індексація пенсії чи не буде індексації, як зменшити, можливо, їм ЄСВ. Це друге, третє таке джерело. Четверте, ми сьогодні теж дискутували з колегами, це, можливо, студенти, які б могли б попрацювати певний час, там 2-3-5 годин на якихось певних роботах, які вимагають підняти. Четверте – це повернення наших людей, які виїхали за межі України. Шосте – це залучення іноземних працівників. І сьоме, що, на мій погляд, достатньо цікаві перспективи – це роботизація. Це роботизація, це коли роботи заміняють людину на якихось технологічних процесах. Чому я про це останнє наголошую? Тому що ми вимушені будемо відбудовувати наші заводи, хоча я вважаю, що краще вживати слово «будувати нові». З нуля. Да, нові. Екологічні, чисті, енергозбереження, таке інше. І де будуть ті ж роботи? Наприклад, в Німеччині на 10 тисяч працівників 700 промислових роботів. А не зіткнемося потім з безробіттям? У нас на 10 тисяч тільки 40. Ага. 40 і 700. Тобто це є те можливості при зменшенні демографічної, зменшенні кількості населення, зменшення народжуваності. Ми ж бачимо демографічні прогнози. Тобто ми повинні шукати ті, скажімо так, джерела, які б могли замістити тих, хто зараз на фронті, або хто потім буде повертатися, чи лікуватися, чи інше. А скажіть, а є зараз конкуренція між роботодавцями, ну так образно кажучи, чи б'ються вони і за кого? Ну, звичайно, що є. А чим воюють? Я так розумію, грошима, зарплатами чи якимись бонусами? З однієї сторони – зарплатами, з другої сторони – якийсь пакет. Довести до, да, якийсь такий певний соціальний пакет, там, страховка, довести до роботи, обіди, якісь ще інші речі, теж бронювання. Теж бронювання може бути, тому що зараз прийнята нова постанова уряду, яка трохи змінила процес бронювання, дія стара. Це можливо бути. Ну і, мабуть, перспективи, тому що всі патріоти, ми розуміємо. І люди, які працюють патріоти, і бізнес, які патріоти, і всі чекають перемоги і максимально швидкого повернення до нормального життя. А як залучають бізнес? От, наприклад, знову ж таки, і нині треба відновлюватися. От ви бачите ті проекти, де держава дає заробити і малому середньому бізнесу, і малий середній бізнес є йому що дати?
Ну, таких проєктів достатньо багато. То, що усіх на слугу, подивіться, як малий середній бізнес включився в виготовлення дронів. Це широка тема і практично займається. Виготовлення одягу для військових, подивіться, наскільки це. Тобто дуже таких багато прикладів, великих і малих, коли бізнес включається. Є допомога держави через і службу зайнятості, через інші ресурси для створення робочих місць, збереження робочих місць, про тих же людей з інвалідністю, про які ми вже згадували. Ну і тут саме головне, щоб це було замовлення від держави. Да, то що головне, бізнес може бути достатньо гнучким, швидким, але він повинен мати перспективу, стратегію розвитку. Не на один рік, не на один день, а хоча б так роки на 3-4. Тоді він може і технології, і лінії, і людей мотивувати, і таке інше. Ще один, назвемо так, золотий фонд, деякі реабілітологи кажуть, і соціальні працівники – це ветерани. Що це люди, які переживають кризові військовослужбовці на фронті, що вони такі кризові ситуації переживають, що, ну, принаймні, в мирний час вони можуть бути дуже високопрофесійними менеджерами. Про них зараз поговоримо після сюжету. Безкоштовно опанувати нову професію або підвищити кваліфікацію. Таку можливість учасникам бойових дій надає держава в рамках експериментального проєкту. Програма стартувала наприкінці минулого року. За цей час нею скористалися вже понад 1000 ветеранів. Навчаються вони у спеціальних центрах служби зайнятості. Як це відбувається, бачив Андрій Анастасов. Ну, це буде омлет з овочами, горошок. Ну, основні вимоги – не пережарити. Зараз він біля пательні, а ще нещодавно зі зброєю захищав країну від окупантів на Луганщині. Руслан – колишній поліцейський, зі служби звільнився за станом здоров'я. І ось тепер здійснює давню мрію – навчається на кухаря. Збирається працювати за спеціальністю, але в амбітних планах – відкриття власного ресторану. Ну, я і раніше вмів готувати, да, і це для мене так було, як хобі. Ну, а тут вже треба хобі внедряти, як кажуть, у життя і щось робити, якось жити далі. А вже контролюю, що жінка робить, як вона робить, що вона варить. У сусідньому приміщенні колишній прикордонник Євген. До повномасштабного вторгнення він робив меблі, а зараз, після демобілізації, вирішив опанувати професію електрогазозварника. Мовляв, такі навички неодмінно знадобляться. Я гадаю, буде дуже багато державних якихось програм по відбудові країни. І, можливо, піду працювати в якусь державну структуру, компанію саме за цією професією. Загалом в Одеському центрі професійно-технічної освіти учасникам бойових дій пропонують понад 30 різних спеціальностей – від токаря та столяра до банківського працівника. У всеукраїнському експерименті беруть участь 8 навчальних закладів, а курси тривають півроку. Для них безкоштовне не лише навчання, а й проживання. Їм оплачується проїзд і практику вони проходять на підприємствах, де в подальшому можуть отримати працевлаштування. Окрім цього, ветеранам пропонують 150 тижневих курсів підвищення кваліфікації – від IT-сфери до SMM. Особливо популярні заняття, де навчають, як отримати державний грант на відкриття власної справи. Відвідував їх і колишній морпіг Юрій. Після перемоги він хоче заснувати власну концертну агенцію. Просто ці речі, якими я ніколи не займався. Да, бухгалтерія, планування бізнесу, розробка бізнес-плану. І по кожному пункту бізнес-плану треба робити розрахунок. Це дуже велика справа. Я не думав, що воно таке наукове. Ну, це вже досить. Майже всі лекції учасники бойових дій можуть слухати дистанційно. Ось як колишній піхотинець Богдан складає іспит за спеціальністю оператор з обробки інформації та програмного забезпечення. Упродовж 6 місяців чоловік онлайн вивчав комп'ютерну графіку і тепер готовий креативити. Можна бути графічним дизайнером, можна стати відеоредактором, можна стати веб-розробником. З цього блоку знань, які ми тут отримаємо, можна розвиватися по ринку праці, я вважаю, без.
без проблем. Наприклад, якщо ти отримав професію оператора статів з числовим програмним керуванням, то рівень заробітної плати стартує з 25 тисяч. Якщо ти успішно працюєш, то вже через декілька місяців заробітна плата буде і до 40 тисяч гривень на місяць. Тим більше, зазначають в центрі, нині в країні величезний дефіцит робочих рук у будівельній галузі та промисловості. Тож знадобляться різні фахівці. Щоб потрапити на таке навчання, учасникам бойових дій достатньо звернутися до найближчого центру зайнятості. З Одеси Андрій Анастасов, Ігор Міханошин, подробиці, телеканал «Інтермарафон», єдині новини. Підтримка фермерів. Після широкомасштабного вторгнення аграрний сектор мусив переформатуватися. Усе, щоб фермери у кожній області вирощували городину для забезпечення потреб громади регіону. Для цього в межах програми «Є робота» уряд передбачив гроші на гранти для створення садів і теплиць. Як це працює і які умови, дізнавалася Юлія Корчевська. Цим теплицям менше року, та нині тут вже збирають врожай огірків. На сьогодні ми вирощуємо 13 теплиць – це огірок, і 19 – це перець. Облаштувати парники на своєму господарстві Олександр зміг завдяки державному гранту. Відповідно до гранту у нас був проект, який розраховувався на 18 мільйонів. Частково нам фінансувало Міністерство агрополітики, це 7 мільйонів, а інші кошти – це ми. Зі збутом, каже Олександр, проблем немає. Тепличні овочі мають попит. Господарство співпрацює із супермаркетами та ринками. Нам необхідно було давати продукцію протягом 8 місяців. А відкритий нам ґрунт тільки дає можливість там 7 місяців, 6, там, які ми можемо вирощувати. Тому була ідея, що потрібно будувати тепличний комплекс для того, щоб забезпечити сіть нашими товарами. Збільшилася і кількість робочих місць. Зараз тут 25 працівників. А це добре, що як є в селі робота і працювати є де. Я вже трохи пожилого віку, то мені байдуже, а цим молодим то треба працювати. Отримав грантові кошти і Дмитро. Порядка 20 гектарів овочів відкритого ґрунту. Зараз от приїжджаємо рядець зліва. Ось посаджена помідора під поливом. Далі кабачки посаджені, картопля порядка 4 гектарів посаджена. Що наше? Баклажани ще садимо, кавун порядка 6 гектарів. 1,5 гектара дині буде. Ось сад, 30 гектарів саду також. Вирощуємо яблука. Поруч теплиці. Їх теж обладнали завдяки грантовій програмі, каже співвласник господарства Володимир. Тут вирощують перець. Теплиці ось построїли за 4 місяці. Знаєте, якщо займатися одною культурою, то ну, тяжко продати. Коли до тебе приїжджають буси грузитися, то вони хочуть і яблук, і помідор, і перцю, тобто асортимент. А це вже садівниче господарство. Поруч з яблунями висадили груші. Тобто, фактично, перший рік вже буде врожай. Ну, це він такий відносний, але щось буде, так. Да. Саджанці груш та устаткування для повного циклу вирощування підприємці теж придбали завдяки гранту. На шпалеру, полив, саджанці нам вистачило цих коштів. Ну, мета була, в принципі, да, на то, що 70% якраз для першого року. Дуже ми задоволені. А в цьому господарстві справжній полуничний рай. Його аграрії вдосконалили завдяки гранту. В минулому році в нас було 1300 квадратів закритого ґрунту і 4,5 гектари відкритого ґрунту. В цьому році завдяки грантовій програмі від Мінагрополітики ми змогли розширити площу закритого ґрунту до 8 тисяч квадратних метрів. І вже відчули переваги. В цьому році дуже багато було заморозків. Суниця дуже сильно чутлива до цієї погоди. І буквально години може вистачити для того, щоб втратити десь 30-40% врожаю. З теплицями ми забуваємо про ці потреби. Щоб підтримати аграріїв, торік у межах програми «Є робота» уряд передбачив кошти на гранти для створення садів і теплиць. Умови прості. Фермери мали подати проєкт, що планують садити, підтвердити наявність у них власної або орендованої землі та кількість працівників. Держава дає 70%, решту фермери сплачують самотужки. Процедура зовсім нова, тому що раніше до війни у нас діяв тільки компенсаційний характер державної підтримки. Наразі це гранти, тобто кошти дають наперед. Наразі видано
177 наказів на гранти по розвитку садівництва та 79 на створення тепличного господарства. В загальному всі ці гранти становлять більше 1 мільярда гривень, і з них понад 850 мільйонів вже виплачено суб'єктам господарювання. Після повномасштабного вторгнення аграрний сектор мусив переформатуватися, зазначають фахівці. Раніше плодово-овочевою групою Україну здебільшого забезпечували південні регіони. Нині намагаються зробити так, аби у кожній області вирощували городину для забезпечення потреб внутрішнього ринку. Велику частину плодово-овочевої групи було висаджено і в минулому році, в цьому році ці площі суттєво збільшуються. Для того, щоб ринки, як і міста Вінниці, обласного центру взагалі, і територію України заповняли плодово-овочева група безпосередньо українського виробництва. Юлія Курчевська, Влад Курчевський. Подробиці. Телеканал «Інтер», «Марафон», «Єдині новини». І більше про допомогу від держави щодо працевлаштування ветеранів та гранти для фермерських господарств розпитав нашого гостя Олексія Мірошниченка, президента Конфедерації роботодавців України. А як ви оцінюєте наших ветеранів і військовослужбовців, які от повертаються, вже не можуть воювати з певних причин? Наскільки вони кваліфіковані? Наскільки вони готові ризикувати, відкривати нову справу під час війни з нуля? У нас є таке невелике дослідження, тому що масштабного не було, але воно дає більш-менш таку нерозумінню картину. 42% хлопців, які воюють, які після війни повернуться, думають змінити роботу. 42%. І тут виникає питання, чим вони будуть займатися. Тобто питання професійної орієнтації, і тут особливо важливо, коли йде процес реабілітації, коли показати їм, які є можливості, які є професії, які є кваліфікації, де їх можна отримати, як відкрити власну справу, про яку ви говорите, як йому допомогти стати на ноги, адаптуватися, і бо складний буде перехід від війни до мирного життя, достатньо складний період буде, і тут держава повинна допомогти. А саме головне – показати можливості держави, можливості ринку праці, яким він був, яким він може стати. Все ж таки хочу спитати, от які професії, на які професії треба орієнтуватися, на які є найвищий попит? Ну, ви знаєте, дуже важко сказати. Це залежності від людини. Подивіться зараз на віковий зріз тих, хто воює. Є достатньо така цікава цифра. Це в середньому 40-45 років. Так, це людина, яка вже має освіту, має сім'ю, попрацювала або змінила не одну професію, не пройшла цей тягар війни на собі, побачила в очі смерть, побачила рани, поховали не одного побратима, іншого. І вона повертається до нормального життя. Чесно кажучи, я не знаю, чим вона буде займатися, але показати їй можливості, показати, де ти міг бути, що зробити, ким ти міг працювати. І я думаю, отут повинна включитися держава, Міністерство ветеранів, це професійна орієнтація, і показати їм всі можливості і економічну підтримку держави, про що ми говорили в сюжеті. Це, мабуть, завдання держави на найближчі декілька років. Ви знаєте реальну ситуацію саме з ринку праці для ветеранів, зокрема. Не буду просити оцінити, але от на якому рівні відсотковому виконано те, що нині потрібно, щоб забезпечити попит? І що саме, чого саме не вистачає? Ну, ви знаєте, я думаю, що повинно бути, я знаю, що Міністерство ветеранів розробляє стратегію переходу від військового до мирного життя, але тут треба бути об'єктивним, такого виклику останні, мабуть, 70-80 років жодна країна не знала. У нас буде, ну, я думаю, мабуть, не 1 мільйон ветеранів. Мабуть, не 1 мільйон ветеранів. Це достатньо велика кількість. На жаль, частина буде мати певну вади зі здоров'я.
і психологічні, і фізичні. І держава повинна, на мій погляд, уже зараз почати цю роботу. Чому б не провадити? От є непогані проекти, коли хлопці там декілька місяців займаються реабілітацією після поранення, коли нема кінцівок і таке інше. Чому під час цієї реабілітації не пропонувати їм подивитися, які є професії, яким би ти міг займатися, що тебе очікує, де кваліфікацію підвищити, починати і вчити курси безкоштовні, про які вже говорили, це могли би робити і Міністерство ветеранів, і Державна служба зайнятості, і бізнес готовий до цього робити. Отут треба їх максимально інтегрувати, тому що перехід – це перехід до роботи. Щоб ми не говорили, це після війни ветеранів, це не буде перехід від війни до відпочинку. Це буде перехід від певного невеликого відпочинку, але в будь-якому випадку в кінці буде робота. В кінці буде робота. Якщо ти нажитий вік такий, який ще ти працездатного віку. Ви спілкуєтеся з роботодавцями, а роботодавців треба адаптувати? Тому що більшість говорить про те, що треба ветеранів адаптувати, а так виходить, що, можливо, це суспільство і роботодавців треба адаптувати? Ви знаєте, абсолютно актуальне питання. Ми от недавно спілкувалися з HR-ами великих компаній, і одне з головних питань – нас треба навчити, як спілкуватися з ветеранами. І де цьому навчитися? Є якісь тести, є якісь курси, от як нас навчити, тому що ми боїмося питання задати, чи як воно буде сприйнято, нормально чи нормально, що можна, чи зробити зауваження, в якій формі, порекомендувати, чи потрібен бути якийсь наставник, який би міг, чи це не образить людину, якщо буде йому запропонована допомога. І оці курси саме навчання роботодавців, айчарів, тих, хто безпосередньо з ними працює, це, мабуть, одна з самих актуальних зараз. Висуваєте такі пропозиції до уряду? От чим уряд нині теж допомагає роботодавцям? І, можливо, десь і стимулює, щоб вони залучали більше ветеранів? Ну, уряд розробляє ці державні програми, які починають, які ми бачили в сюжеті, допомогти відкрити власну справу, допомогти підвищити свою кваліфікацію, курси підвищення кваліфікації, таке інше. Є, звичайно, підтримка. Достатня вона чи недостатня? Ну, я думаю, достатньої підтримки в жодній країні немає. А особливо зараз, коли нам треба розподіляти кошти між армією і економікою. Тому я думаю, що, ну, можливо, скажімо так, ми зараз тільки на початку цього шляху. Тому що нема ще масової демобілізації. Як тільки вона почнеться, заміна, отут уже треба бути, держава повинна готова підхватити цих людей, допомогти їм. Зрозуміти, ким вони хочуть бути, де вони хочуть працювати і допомогти їм це максимально швидко робити. Ми починали з вами, я просила назвати тезово, як охарактеризувати ринок праці, а тепер попрошу на завершення охарактеризувати стан економіки і перспективи. Ну, перспективи у нас 100% гарні. Який стан економіки зараз? Я б сказав одним словом – військова. І виживаємо за рахунок? Виживаємо за рахунок зусиль всіх, всіх. І бізнесу, і найманих працівників, і журналістів, всіх. Це дійсно війна, і тут повинні всі робити свій вклад в максимально швидку перемогу. Пане Олексію, я дякую вам за цікаву розмову, за ваш все ж таки такий позитивний настрій. І дякую, що прийшли сьогодні до нас. Дякую. Це був Олексій Мірошниченко, президент Конфедерації роботодавців України.